Привіт! Ну, привіт! Дуже приємно бути сьогодні тут. Thank you so much, bravo, big friend of Ukraine, Prime Minister of Croatia, Андрій Пленкович. Андрій, thank you so much. І я подякував команді прем'єр-міністра за те, що підтримує наших українських діточок, чиї батьки є героями нашої держави, бо захищають Україну. І є, на жаль, ті, що залишиться в наших серцях, в історії, бо віддали найдорожче життя. І ми їм дуже вдячні, історія України, і ніхто з нас ніколи їх не забуде. Щиро вдячні вам за таких ваших героїчних батьків. І, Андрій, я дякую тобі особисто за можливість, по-перше, зустрітися. Ну і всім вам дякую. Надамся, що вам боремо. Я сподіваюся, що це кілька днів, які ви проведете у Хорватії на Адріатичному узбережжі, на морі, будуть для вас приємним часом. І мені особливо приємно, що ви маєте таку змогу відпочити і розслабитися кілька днів у вас. Так, правильно. Привіт. Бажаю здоров'я. Ми дуже вдячні за те, що надали нашим чудовим дітям можливість тихо спати спокійно вночі. За те, що вони змогли покупатися в теплому Адріатичному морі. За те, що до них дуже гарно відноситься народ Хорватії. Андрій, this is real summit. Yes, this is summit.